Майже тонну героїну вилучили столичні правоохоронці впродовж одного місяця. Напередодні вони затримали чоловіка одразу з двома паспортами – Молдови та Румунії. У салоні його машини знайшли 100 кілограмів героїну. Того ж дня правоохоронці вийшли на слід його поплічників і вилучили ще 500 кілограмів наркотиків. А сьогодні вночі полісмени викрили ще одну банду наркодилерів із Туреччини та Азербайджану. Вони орендували маєток у Києві і постачали наркотики до країн ЄС. У гаражі та підвалі правоохоронці знайшли 300 кілограмів героїну. Шістьох іноземців затримали, їм вже оголосили про підозру. Всі члени зазначеного угруповання затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 9 до 12 років.